переживали, всі чекали звільнення. Тому я прошу всіх сідати, пані Надія. Ми дуже раді, що ви сьогодні. Ми раді сьогодні оголосити, що в українській комісії є зустріч з українським депутатом, з Надією Савченко, з депутатом Верховної Ради, з членом української делегації ПАРЕ Парламентської асамблеї Ради Європи і колишнім в'язнем російського режиму, який все ж таки вдалося вирватися на свободу. І, мабуть, ми всі знаємо, що тут зіграло свою роль дуже багато факторів. Це і неймовірна мужня сила Надії, це унікальне єднання українських діаспор по всьому світові, це зусилля всіх дипломатів і політиків по світу, можливо, дуже багато інших чинників, але найголовнішим є ці історії, що Надія сьогодні є з нами. Але ми не можемо розслаблятися, тому що одна із місій Надії, яка її привела, і яка розпочала це звільнення всіх наших українців, які знаходяться зараз до сих пір у застінках російського режиму, це і Олег Сенцов, і Олександр Кульченко, і Микола Кольбут, і Станіслав Кутлих, і багато інших людей, які до сих пір в застінках так званих ДНР і ЛНР. І сьогодні я хотіла подяка всім, хто прийшов, і тим, хто долучився до організації, все чеснішим отцям, Лондонському відділенню ОСУГУ, який очолює Лодко Павлюк, який, як завжди, надає домівку і без якого багато чого не відбувалося по Лондоні і в самоукраїнській діаспорі. Ми дякуємо Хелен Фільсман, яка є продюсером самоукраїнського, всесвітнього жіночого форуму, який відбудеться у Лондоні завтра, і завдячки багато сьогодні зустрічна це стало можливою, і візит саме Надії сюди. І всім українцям, які є небайдужими і приєдналися до нашої сьогоднішньої зустрічі. У нас є декілька спеціальних гостей саме з театру Білорусі. Вони є вгомовні, тому по завершенню виступу Надії ми надали їм слово, і вони долучилися саме до звільнення багатьох політичних в'язнів, продовжують свою діяльність. І після того ми переходимо до запитань саме від нашої аудиторії. Перша частина буде трішечки перекладатися саме для англійської аудиторії, а саме питання, а по завершенню буде довестися розмови саме з питанням українською мовою. Також я хотіла подякувати, сказати, що сьогодні допомагають організувати зустріч з British Premier League. І сьогодні є присутні наші співзасновники. Це Олекс, це Наталя. Також я хотіла сказати, що в нас у залі присутні є Наталя Рабук, яка приточує співзасновник у British Premier League. Вона ще має місію очолювати Лондон і Ромайдан, і виконувати дуже багато обов'язків. І сьогодні в залі присутній Богдан, який буде допомагати сам з сесією по запитаннях і відповідях. Далі я маю честь передати слово нашій шановній гості, пані Надії. Даю їй слово. Дякую. Якщо ви мене почуєте, то якщо можна, я буду говорити без мікрофона, тому що дуже фонить і так же. Перше, що я хотіла, це дуже вам подякувати за те, що відбулося таке диво, яке називається море. Дуже важко, я це вже зрозуміла зараз, коли вийшла, що це дуже важко зробити таке от диво для одної людини. Зараз залишається ще 38 наших людей там. Це не беручи до уваги військовополонених, які залишаються на Донбасі. Я дякую вам за те, що ви показали всьому світу, що Україна, вона є, що вона існує, що ми чуємо одне одного у всьому світі. За ціле своє життя, про яке мені розповідали, ви робили, я не могла всього цього бачити у в'язниці, але після того, як я вийшла, я зрозуміла, яка титанічна праця була докладена кожної людини, скільки кожна людина віддала душі для того, щоб тільки я стала вільною. Я вам дуже щиро за це дякую. Я сподіваюся, що ніколи не зражу вашої довіри і того, що ви зробили для мене. Я, звичайно ж, попрошу вас не зупинятися. Я знаю, що після мого звільнення дуже багато людей, які писали мені в'язницю, вони мені писали, що ми наскільки виснажені. Я бачила, яка виснажена моя сестра. Бо віддали всю душу, вклали все, що могли, в одну якусь дію. І зараз в кожної людини, як в спорті, повинно відкритися друге дихання.
Тому що ну, ми не будемо жити, якщо ми не будемо рухатися. Нам є заради чого жити, нам є заради чого йти вперед. Це і наші люди, які ще досі в неволі. Це і наша Україна, яка є для кожного з вас, або для багатьох з вас присутніх тут, ще одною батьківщиною. Для кого першою, для кого рідною, для кого другою, але все одно батьківщиною. І ми йдемо всередині в Україні вперед. Так дуже важко зневіритися, дуже важко діяти, дуже важко щось змінити. Але це не означає, що треба зупинятися. На даний час я працюю в Страсбурзі і з 10 по 14 число буде проходити сесія в ПАРЄ. Ця сесія вона буде вирішальною для того, чи повернути російську делегацію в Раду Європи. Звичайно ж, як говорять, діалоги потрібні, діалоги можливі. Так, можливі. Але для того, щоб йти на діалог, треба показати, що ти готовий робити перший крок, що ти готовий йти на цей діалог. Росія поки що для цього не зробила нічого. Більше того, вона тільки показує всім своїм прикладом, що їй абсолютно плювати на міжнародне право, показуючи це в Україні, в Сирії, показуючи це в Дагестані, свого часу в Чечні, в Грузії. Імперія вона не зупиняється, якщо і не живе, якщо не захоплює чужі землі. Тому діалог можливий через ультиматум. На даний час ми хочемо поставити ультиматум Росії, відпустити наших людей. Звичайно, ультиматуми треба ставити реальні. Зрозуміло, що завтра не повернеться Крим, зрозуміло, що завтра ще не закінчиться, на жаль, війна. Але перший крок – це 38 політв'язнів, які знаходяться в Росії, Росія повинна відпустити додому. Для цього всі діаспори світу українські, для цього Україна піднімає акцію «Let my people go», «Stop Russia», «Stop Putin», «Stop war». І це буде відбуватися з 10 до 14 числа. 14 числа ми дуже просимо залучитися вас, це буде світовий день. І якщо ви ще в силах піднятися, якщо ви можете ще допомогти Україні, хочете це зробити, я дуже просто, що вас дійсно долучитися до того, щоб Україну знову почули. Щоб почули, що це не все закінчилось. І що дійсно треба йти до миру, тому що дикість, коли в 3-му тисячолітті всередині Європи йде війна. Взагалі дикість, коли вона ще йде в світі. Я приїхала до вас, я дуже рада бути у вас, я рада побачити всіх людей. Звичайно, всіх, можливо, я не зможу побачити за все своє життя, скільки мене підтримало. Але я рада побачити хоч частинами, кого встигаю. І ще раз вам дуже дякую. Я знаю, що у вас є до мене дуже багато запитань, я з радістю на них відповім. Перше, напевно, відразу, що скажу, це те, що я не рука Москви, не рука Путіна. Не слухайте багато дурниць. І на одне запитання я вам відразу дам відповідь. Це стосовно моїх слів, що треба говорити з Донбасом. Я хочу, щоб ви зрозуміли їх правильно. Моя риторика – це риторика піонера, да? Людини, яка йде першою. Я сиділа, що я йшла першою по мінному полі політики. Зрозуміло, що це не було зрозуміти ніким. Але я хочу, щоб ви зараз зрозуміли, яке це дало результат за півроку того, що я від того часу, як я сказала перший раз ці слова. Зараз 70% Луганської області, української, окупованої Луганської області, дивляться в бік України. Вони хочуть повернутися. І десь відсотків 50-60 Донецької області. Там є дуже багато наших українців. Вони зараз страждають від того, що вони під гнітом московського сапога з автоматом, який їм не дає їм право волі, не дає право бути людиною. І це люди, вони дивляться в бік України, вони жалкують про те, що почалося все це в 2014 році, вони хочуть повернутися. Ці люди – це наш потенційний друг в тилу ворога. І за ці серця і уми варто було боротися. І скільки б мені не говорили, що я була не права, я була права. Я розумію, що вони не заговорять вже сьогодні українською мовою. Я розумію, що вони не стануть відчувати і розуміти Україну так, як це розуміють навіть багато людей в діаспорах. Для них Україна – це щось інше. Для них вона була втрачена 25 років і до того 70 років Радянського Союзу. Але мені не так важливо, якою мовою вони говорять сьогодні. Мені важливо, щоб українською заговорили їхні діти і внуки, і щоб їхні правнуки забули російську. Оце буде та перемога, до якої нам в Україні треба йти. Для нас перемога українців – це перемога над ворогом, це Росію геть за кордон. Але ми не повинні перемагати і вести таку риторику, яку вели більшість політиків, щоб обнести Донбас колючим дротом і задавити їх газовими камерами. Це неправильно. Я цю позицію знову буду захищати, скільки мене не говорили, що я там проросійська або ще що-небудь. Ні, ця позиція абсолютно низька. І коли одного разу я отримала лист в в'язницю, написала мені його жінка з Полтавської області, яка написала, що я втратила єдиного сина, він пішов захищати Україну. І каже, я можу говорити з матір'ю, яка втратила єдиного сина з боку сепаратистів на Донбасі.
А вона каже, а нам більше нема чого ділити, у нас більше нічого немає. І коли людина, яка втратила найбільше, пише такі слова, то чи мають право відкривати ворота політики, діти яких не воювали, самі, які на війні не були, самі, які цього не розуміють. І для них, на жаль, для більшості війни, як не було в Україні, так і немає. По їхньому гаманцю це не вдарило. Тому на це питання я вам відповіла відразу, і решта запитань буду з радістю готова відповісти, якщо не проти, Сергій.